Всім добрий вечір. Ще раз. Зараз у нас другий день марафону. Я хотіла підключити сьогодні Шипенко Ольгу, фахівця із грудного вигодовування, і розкрити більш повно тему грудного вигодовування. Але в мене чомусь не виходить підключити Олю. Зараз я постараюся ще раз. О, все, бачу, підключаю. Так. Оля, привіт! Дуже рада тебе бачити. Дуже рада, що ти прийняла пропозицію нашу і участвуєш в марафоні фахівці мами, фахівці Харкова для мам світу, від серця до серця. От, в нас зараз така цікава і дуже важлива тема. Хотіла б, щоб ти більш детально її розкрила. Я буду дивитися, які будуть запитання, буду ставити тобі, ну, подивимося, як так буде зручно тобі, можливо, по ходу. Так, так. Ну... Як чути, як видно, поставте плюсики, якщо все добре, щоб ми знали. Мене чутно нормально? Мені так. Зараз ми дождемося перших плюсиків. Добре. Все так, пишеться, все добре. Угу. Супер. Ну, тоді я почну, і якщо там будуть якісь питання в дівчат виникати по ходу, то тоді можна буде їх озвучувати. Тема у нас була анонсована про завершення, про ті помилки, які ми, мами, допускаємо найчастіше, коли ми відлучаємо дитину від грудей. Ну, перше таке, не те, що помилка, це просто таке рішення, яке мама перш за все для себе приймає, коли вона відлучає дитину. Вона її буде відлучати або, ну, терміново, швидко, або це буде повільне м'яке відлучення, бо це абсолютно дві різні історії. І якщо у мами, ну, я не знаю, якась там життєва ситуація, або в неї немає ресурсу на те, щоб пройти цей шлях м'якого відлучення, тоді вона буде відлучати терміново, і тоді ми, ну, те, що ми будемо, ну, зараз сказати, воно до неї, ну, в принципі, не має відношення, бо там вже інші зовсім кроки. А далі ми поговоримо саме про те, які помилки ми допускаємо, коли ми поступово відлучаємо. Бо це такий процес, який, як мені здається, він дуже класний. І я дуже б хотіла надихнути мам, щоб вони хотіли цей шлях пройти зі своєю дитиною. Бо це насправді збагачує і маму, і дитину. Вони набувають якогось нового рівня стосунків, тому що коли мама бачить дитину, бачить її потреби, коли вона йде на якісь поступки, коли дитина також змушена йти на якісь поступки, то це навчає і маму, і дитину, ну, краще розуміти одне одного, краще одне одного чути. І це насправді дуже класний такий досвід. І з кожною дитиною, коли його проходиш, це для нас є такою школою, навіть для нас, для досвідчених мам, яка вже, наприклад, пройшла цей шлях з однією дитиною або, може, з двома, третя дитина може її навчити ще чомусь дуже цікавому, тому це реально збагачує наш батьківський такий досвід, і, ну, це класна річ насправді. Тому я б, ну, мені б хотілося, щоб мами, ну, це принаймні спробували. І якщо ми кажемо про таку головну помилку, то це дуже часто ми думаємо, що треба керуватися якимось термінами. Тобто вік дитини. Нам здається, що дитина вже дуже доросла. В нашій голові є там якісь уявлення, що дитина який? Рік, півтора, два, там, три. Ну, у нас у всіх своя картинка, як виглядає дитина, яку вже не треба годувати грудьми. Це вік дитини. Або це, наприклад, там, пора року. Хтось каже, що треба там взимку, влітку, восени, ну і так далі. Так, є такі міфи щодо пори року, коли треба відлучати. Або коли там ми дитину хочемо відправити в дитячий садочок, і нам здається, що треба спочатку відлучити дитину від груді, а потім вже віддавати до садочка. Або так кажуть фахівці, ну там вихователі садочка, що спочатку відлучить, а потім приходьте до нас. Або мама виходить на роботу, або у мами відрядження, або у мамі там треба лікуватись від якої хвороби. Так? Тобто, коли ми прив'язані. Приймати ліки якісь, можливо, так. Саме так. Тобто, коли ми прив'язані до якихось термінів,
то це дуже-дуже ускладнює всю цю історію з відлученням. І навіть якщо реальна ситуація, яка вимагає від мами там кудись поїхати на кілька днів. От недавно у мене якраз була така консультація, що у мами буде відрядження. І вона хоче відлучити дитину за 2 місяці до цього відрядження, щоб вона поїде на кілька днів, і що тоді він буде без мене. От я в таких ситуаціях, або лікування також, от мама нещодавно дзвонила, що їй треба лікуватися, і лікар сказав терміново там відлучити, бо через там місяць або кілька тижнів їй треба буде лікуватись. Звичайно, я рекомендую все одно, тобто не прив'язувати до цієї дати, все одно йти, кроки робити, які ми робимо, коли у нас немає цих термінів, а вже коли мамі, наприклад, треба буде поїхати у це відрядження, і вона не встигла відлучити дитину, наприклад. Да? Тож просто легше віднестися до цієї ситуації і, наприклад, поїхати в це відрядження. Дитина, наприклад, лишилася там з папою, з бабусею або там з няні, ну, з кимось так вона лишилася. Якщо у мами немає чіткого рішення, що ми більше не прикладаємось, коли я приїду, дитина, як показує досвід, вона легко це переносить. Тобто, коли мама повертається, і вона може, дитина може, в принципі, не прикластися, але це буває дуже рідко. Скоріше за все, вона все ж таки попросить прикластись до грудей, і це нормально. І в мене такі ситуації були в житті. Я чесно скажу, коли я їхала на конференцію на кілька днів, я так про себе дуже сподівалася, що коли я приїду, він не схоче прикладатись. Там, я там спеціально робила так, щоб молока ставало менше, ну там свої хитрощі. Ну, думаю, так, якщо я повернусь і він не захоче, ну я цим скористаюсь. Якщо я повернусь і він буде наполягати, ну тоді просто він ще реально був не готовий, як я бачила. І коли я повернулася, він все ж таки почав прикладатись, але там було вже дуже-дуже мало молока. І я думала, що ну він побачить, що його вже немає, і не буде прикладатись, бо це ж немає сенсу, там нічого не тече. Але все одно він почав смоктати, і молоко знов прийшло. І тобто він продовжив, не дивлячись на всі мої хитрощі, вони не спрацювали. Тобто це нормальна ситуація. Якщо у нас щось відбувається в житті, ну ніхто не застрахований від цього, да? Там, від цих історій. Просто не ставте все, ну, як, всі гроші на цю карту. Тобто якщо щось у вас там буде найближчим часом, що начебто треба до цього відлучити, не прив'язуйтесь до цих дат. Просто йдіть своїм шляхом. Нехай дитина, в неї своя швидкість, у неї свої процеси. Дивіться по дитині, не на його вік, не на якісь ситуації життєві. Просто робіть оці кроки. В принципі, ви можете намагатись якось там трохи пришвидшити цей процес, але все одно, якщо ви не встигаєте, будь ласка, не переживайте на цю тему. Просто коли ви, я не знаю, яким чином це працює, але це реальна магія. Коли у вас є дедлайн, ви поспішаєте, дитина це відчуває, вона починає в вас чіплятись, і вона вас не відпускає взагалі нікуди, і вона починає смоктати ще частіше, ніж це було до цього. Тому, будь ласка, не треба поспішати. Якщо щось там у вас буде таке, нічого, буде і буде, окей. Тобто віддайтесь цьому процесу, знаєте, як на хвилі просто. Набагато легше. Ставтесь до цього, і процес піде набагато реально легше, якщо у вас буде до цього таке ставлення. Також, якщо, наприклад, інша така велика тема, коли ми порівнюємо нашу дитину з іншими дітьми, з якимись історіями відлучення. Ми читаємо там якісь там на сайтах, в інстаграмі, подружки наші бабусі, там навіть наш попередній досвід, як це було у мене з моєю там старшою дитиною, мене може збивати просто з пантелику, що відбувається. З тією дитиною все було простіше, це було не так, як з тією, а ця дитина, вона не хоче, вона не піддається. Оці мої всі хитрощі, на які я йду, вони все не працює з цією конкретною дитиною. Або я пам'ятаю, що ту дитину я там ми закінчили в такому-то віці годувати, і цю ж дитину я також намагаюся. Але вони настільки всі різні. Якщо навіть діти однієї мами можуть бути настільки різні, що не можна цей досвід поєднати. Це буде окрема історія з кожною дитиною. То як можна порівнювати з дітьми інших мам? Бо там інша мама, інша дитина. І
там абсолютно інший процес, інше оточення, інші якісь там уявлення у мами. Тож, так, ми можемо, це класно, що є ці історії, це дуже класно. Я дуже заохочую мам, якщо вони пройшли якийсь шлях відлучення, якщо вони цим діляться, це дуже супер просто. Тому що, коли мами читають, вони розуміють, що може бути і так може бути, і так. І все це нормальні історії. Але в нас може бути зовсім інакше. Тобто ми не беремо це як взірець, якому ми маємо відповідати. Так? У нас буде ми можемо щось взяти, якісь лайфхаки, спробувати щось із досвіду інших мам. Будь ласка, це взагалі фантазія в нас ж не завжди спрацьовує. І щось взяти, спробувати, це будь ласка. Але все ж таки у вас може бути інша зовсім реакція у дитини і зовсім в результаті інший процес. Тож, будь ласка, не порівнюйте дитину з іншими дітьми і себе також з іншими мамами. Тож всі знаходяться в різному стані, в різних умовах і так далі. Тобто, якщо одна мама каже, що я взагалі там кайфую від процесу, мене це не дратує, у мене все класно, а ви розумієте, що у вас просто немає ресурсу, то це нормально, абсолютно нормальна історія, тож ви йдете своїм шляхом, не зважаючи на досвід інших людей. Також є ще одна така класна тема, бо мені дуже часто, коли мами телефонують або пишуть із запитом саме про відлучення, це відбувається в той момент, коли у дитини починається період такого постійного висіння на груді. Наприклад, коли дитині там з одного до півтора або до двох років, от з року до двох, особливо перше півріччя другого року життя дитини, бувають такі періоди, коли дитина починає висіти на груді. От просто вона може відмовлятися від будь-якого прикорму, вона нічого не хоче їсти, вона починає вночі висіти на груді, хоча до цього вже, в принципі, вона могла просинатись там один-два рази за ніч, а тут її наче накриває, і вона просто вчіпляється в маму і починає просто вимагати цю грудь от постійно, і у мами просто реальна паніка. От вона думає, і я так думаю, я пам'ятаю себе в перший раз, я так вважала, і дуже часто мами реально вони телефонують, і у них я відчуваю цю паніку в голосі. Вони кажуть, це, мабуть, тому, що я вчасно не встигла відлучити. Це я от тоді накосячила, треба було тоді раніше відлучати, тоді б зараз було б легче. І здається в цей момент, що це назавжди. От дитина зараз повисла на грудях, і це так буде тепер тільки гірше і гірше, бо у вас же було, що наче було якесь просвітління, а зараз стало гірше, і здається, що ця тенденція на спад іде. Тобто дитина починає себе поводити гірше з груддю. Але, дівчата, я хочу вас заспокоїти, будь ласка, це абсолютно нормальний період, і він є практично у всіх дітей цього віку на грудному вигодовуванні. Я не знаю, до чого це віднести, тому що такі періоди, навіть вони є і у дітей не на грудному вигодовуванні. Тобто дитина може на якийсь час відмовлятись нормально їсти прикорм. Дитина може починати просинатись вночі і її просто ковбасить, що називається. Тобто, звичайно, це списують на зуби. Це в нас зуби, все ясно, все, приїхали. Але це ніхто не довів, що це взагалі з зубами пов'язано, тому що понятно, що дитина там чухає собі ясно, там щось її бентежить, чи якийсь дискомфорт явно є. Але ми не знаємо, з чим він пов'язаний. Можливо, зуби, а можливо, ні. Можливо, це якийсь там стрибок зростання у дитини. І можливо, це якийсь, коли дуже швидко починаються процеси у мозку дитини, і вона не може навіть глибоко заснути для того, щоб, тобто вона починає вночі просинатись не тому, що вона хоче грудь, а тому, що вона реально, її щось там постійні процеси, тобто там такі дуже швидкі якісь набуття нового досвіду в дитини, і вона реально погано спить. А грудь для дитини в цей час – це найлегкіший спосіб заснути. І мама, до якої дитина липне, гумка якась. Це саме тому, що дитині зараз реально погано. В нього щось відбувається, і йому треба просто підтримка. Йому треба відчути себе в безпеці, що мене підтримають. Я просто прошу про допомогу. І якщо мама в цей момент, її накриває також страх, що все, треба терміново відлучити, просто уявіть, наскільки складніше все це буде відбуватися. Якщо дитину накриває якась паніка, якісь процеси незрозумілі, і мама в цей момент також піддасться цій паніці,
і почне терміново відлучати. Тобто це буде настільки нервовий процес для всієї сім'ї. Тому я, звичайно, раджу мамам, коли ви стикаєтесь з цією ситуацією, просто вдих-видих і зачекайте трохи. От чим спокійніше ви будете, чим більше ви зможете в дитину просто її підтримати, вона за вас чіпляється, окей, дайте їй цю підтримку зараз. От нехай це, воно може тривати, може тиждень, може 2 тижні, але чим спокійніше буде мама, тим скоріше цей процес мине. Реально. Це дуже пов'язані речі. Тому, якщо ви бачите, що це відбувається, а ви вже, наприклад, ви вже робили кроки по відлученню, і ви наступний крок мав бути зараз, і ви розумієте, що зараз ну, не йде, от не йде наступний крок. Ви намагаєтесь прибрати якісь годування, а воно ну от ніяк, дитина не піддається. Дівчата, відкотіться назад цей період. Навіть якщо ви вже прибрали якісь годування, а дитина на вас почала висіти і довелось якісь годування повернути. Наприклад, ви вже не прикладали на просинання, наприклад. А тут така ситуація, що дитина просить, і ви бачите, що їй реально, ну фігово, вибачте, ну, тобто йому реально погано. Він в цьому дуже, він дуже цього потребує. Це не означає, що ви зламалися, що ви, він вас продавив, чи ще щось, знаєте, як ото іноді кажуть, що він зманіпулював вами, оця фраза прям. Це не маніпуляція, йому реально ну, важко. Тож, якщо ви дитині підете на якісь поступки, це не ваш програш, бо у вас немає, ну, у вас немає боротьби, у вас одна мета, щоб всім було добре. Так? Якщо дитині погано, а ви в цей час підете на якісь поступки, навіть якщо вам це ну, дискомфортно, ну, це нормально, коли ми власним дискомфортом поступаємось для того, щоб полегшити життя нашій близькій людині. Ну, це нормально. Коли дитина народжується, ми також, нам не дуже комфортно вдень і вночі постійно присвячувати себе, повністю віддавати цій дитині. Але ж ми чомусь це робимо, так? Ну, тому що ми мами. І от в ці періоди дитина реально потребує вашої підтримки, тож розуміючи, що це тимчасово, просто відкатіться назад в цьому процесі. І так, легко сприйміть цю ситуацію. І знову ж таки, дуже багато тут залежатиме саме від вас, від вашого настрою, від того, наскільки ви зможете, ну так, чесно дати і відверто дитині цю підтримку. Якщо дитина відчуває, що мама намагається будь-яким чином ну, не прикласти, відтягнути момент прикладання, вона буде вчіплятися у вас іще дужче, розуміючи, що ну, грудь може кудись подітись, мама може кудись подітись, може це якийсь там кризис сепарації, може дитину накриває якась тривога, там, пов'язана ще з якимись подіями. Ми не знаємо, але якщо ви бачите, що її починає накривати і вона в вас вчіпляється, просто заспокоюємось і просто віддаємось цьому процесу. Це нормально, це буває практично у всіх діточок. І мам, насправді це дуже заспокоюють, коли вони розуміють, що це не тільки у них така ситуація, що це реально практично у всіх дітей, і що це реально пройде. І тоді вони, звичайно, мені пишуть або там телефонують і кажуть, ну, ви реально мене заспокоїли, мене ну, накриває саме оця паніка через невідомість. Ми не знаємо, що буде далі. А якщо я зараз уступлю, а може ж далі буде гірше? Оцей таракан, який сидить у нас у голові, він заважає розслабитись в цьому процесі. Так, з цим згідна я повністю. Оля, дивіться, якщо от мама розуміє, що вона вже готова морально і фізично, і, можливо, є і добра підтримка з боку сім'ї, від батька, від бабусі, і бачить по дитині, що дитина також вже готова. Як вірно от, робити це відлучення? З чого починати? Яке поступове от, прибирання там, ввечері, вночі, на ніч прибирати годівлю? Як краще от, це зробити, щоб було гармонічно і мамі, і дитині? Ну, скажімо так, існує деякий алгоритм, який він не є таким, якого треба дотримуватись залізно. Тобто, ці кроки, вони просто, ну, найбільш натуральні, я так скажу, для дитини. Це коли ми спочатку прибираємо ті годування, які, ну, такі, від скуки, скажімо так. Дитині реально, він не знає, чим йому зайнятися, мама присіла на кровать там, чи на диванчик, все, він біжить, вже прикладається. Або, ну, так, засумував, ну, реально не знає, чим себе зайняти, і просто від цього прикладається. Оці такі... Ці ми прикладання убираємо, так? Вони йдуть першими.
Потім ми прибираємо ті прикладання, які, ну, тобто, лишаються тільки ті, що пов'язані зі сном. Наприклад, на засинання в день, на просинання в день, на засинання ввечері, на просинання вранці і нічні. Так, ну, це такі базові годування. Потім легше прибрати, як правило, ті, що на просинання, аніж ті, що на засинання. Існують виключення, тобто якщо ви бачите, що вам зараз, ви ще не прибрали ті, що на просинання, і у вас є влучна ситуація, що ви можете дитину привчити засинати, наприклад, в день без груді, тому що хтось може з ним лишитись, а вам треба в цей час кудись іти, там, не знаю, на якісь заняття, на спорт або ще кудись, на роботу. І є така ситуація, але коли ви повертаєтесь, ви можете дитину прикласти на просинання. Абсолютно. Тобто користуйтеся будь-якою нагодою, якщо ви розумієте, що ви можете прибрати якесь годування, і воно не вписується в цей алгоритм, прибирайте, значить. Але, ну, як правило, простіше все ж таки прибирати спочатку ті, що на просинання, бо дитину легше відволікти, коли вже вона проснулася, так, ну, чимось там зайняти. Потім прибираються ті годування, які пов'язані на засинання в день. Тобто, тому, коли мама не сонна, коли, ну, дитина простіше, до того ж в день є якась рутина там денна, так, якісь ситуації, які полегшують весь цей процес. Я не буду зараз в подробицях вдаватись, як це робити, бо це про кожен, оцей процес убирання годувань, там, оцих хаотичних, потім на просинання, на засинання в день. Це окремі рекомендації, як ми це робимо. Але головне, що треба при цьому розуміти, головна ідея – це щоб дитина, ну, для того, щоб вона заснула, нам дуже важливо, щоб вона почувалася себе в безпеці. Коли безпечно, коли дитина розуміє, що нічого такого, що не відбувалося вчора, не відбувається зараз. Тобто, якщо мама вчора вона мила посуд, і сьогодні вона його миє. Вчора мама уходила кудись там по своїх справах приблизно в цей час, і сьогодні вона уходить. Так? Тобто дитина звикає до деякої рутини, і потім вона вже нормально на це реагує. Тобто ми розуміємо, що коли ми раптом вирішили все, з сьогоднішнього дня ми не прикладаємося на засинання в день, і починаємо щось дитину там носити, качати, відволікати, дитина не розуміє, що відбувається, що дай мені, мама, грудь, будь ласка, як це було вчора. Тобто оця ситуація для дитини, або коли мама вчора грудь давала, позавчора давала, скільки дитина себе пам'ятає, вона завжди давала грудь на засинання. А тут сьогодні раптом мама вирішила лягти зі мною поруч і просто мене гладити там по спинці і не давати грудь. Дитина цього не розуміє. В сенсі, ну як це? Чому раптом кудись поділася грудь? Дитина буде реально в паніці, вона буде чіплятись, вона буде розривати на вас одяг, тому що реально для дитини це не сподівана ситуація. І навіть якщо, це також один із міфів, що мами думають, що якщо я з дитиною домовлюся, от якось я його уламаю, так скажімо, то вона погодиться і все буде добре. Це не працює. Навіть якщо ви реально уламали дитину, ви пояснювали там, що ти вже дорослий, там, ну, там ще, ну, там молочко, там щось з ним відбулося, там кудись, ну, як мені одна мама розказувала, там щось там грудь заболіла, ну, ще щось, так, ну, купа всяких там казок, які ми можемо придумувати, але дитина, навіть якщо вона отак киває головою, це не означає, що коли дійде до діла, вона не буде на вас розривати цей одяг. Тому що начебто воно зрозуміло так на словах, але дитина ж не вміє і в інакший спосіб засинати. Це головне. Якщо ми не допомогли, не створили ситуацію, в якій дитина зможе безпечно заснути без груді, то вона не засне. Тобто ми повинні спочатку навчити дитину. Це все одно, як знаєте, ну, навчити дитину плавати. Ну, можна, звісно, виплисти в човні на середину там річки, кинути дитину в воду і сказати «випливай». Ну, вона може випливти. Ну, в принципі, раніше насправді так і вчили плавати. І це вважалося суперметодикою ефективною, тому що реально всі випливали. Але коли ми дитину, ну, намагаємось, наприклад, вночі, так, ми перестаємо давати груди вночі, а дитина не вміє в інакший спосіб засинати. От реально, увесь її досвід життєвий – це було засинання з груддю. І як вона може, от сьогоднішнього дня я прокинулась вночі, і мене починають носити на руках.
Я не розумію, чого від мене хочуть. Я хочу грудь. Я тільки так вмію засинати. Тобто це єдиний спосіб. Отже, спочатку ми маємо навчити дитину засинати без груді в день, тому що це простіше. Не тому, що це таке правило залізне. Ні. Просто простіше, тому що ви не спите в цей час. Ви можете якось адекватно там реагувати. У вас більше ресурсу, аніж вночі, коли ви хочете спати. От, тому ми навчаємо дитину засинати без груді спочатку в день, потім ввечері і тільки потім. Чому нічні годування, вони йдуть останніми? Нам хочеться їх з першими прибрати, тому що ми хочемо спати. І це одна з головних причин, чому ми дитину відлучаємо, бо ми хочемо спати вночі. І мами часто кажуть, в принципі, якщо він не буде вночі прикладатись, я згідна там годувати в день, але нехай він вночі спить. Але, дівчата, так воно не дуже працює. Звісно, буває. Буває. Я не скажу, що всі діти. Але більшість все-таки, це фізіологія. Дитина схильна вночі просинатись не тому, що вона хоче груди, а тому, що так влаштований сон дитини. Він не може спати стільки ж вночі, як спимо ми. І нас це дратує, бо ми хочемо, щоб він ліг спати, коли ми лягли. Спав всю ніч, так. Спав всю ніч, так. Але так не буває, бо в них інший мозок інакше працює. Отже, дитина просинається все одно. Навіть якщо ви привчили дитину засинати без груді, він все одно вночі буде просинатись. Але коли він вже вміє засинати не тільки з груддю, тож він буде засинати інакшим способом. Тож ми навчаємо дитину засинати без груді. Це, я вважаю, що це такий найважчий крок в усій цій історії відлучення. Саме навчити засинати. І тут ключик в тому, що ми створюємо якісь рутини, які спочатку ми даємо разом з груддю. Тобто, наприклад, мама там щось робить там по дому якусь свою там щоденну справу, а потім дає грудь. Потім вона з дитиною якось ще щось робить, таке заспокоювати. Тут можуть бути різні лайфхаки, хто що робить там. Хтось включає мультики, хтось включає якісь аудіоказки, хтось читає книжки, хтось вкладає там свої іграшки спати, хтось бере кішку, там починає кішку гладити. Там. Тобто тут можуть бути різні. Хтось долучає до цього процесу там папу чи бабусю, щоб папа полежав там в обнім з дитиною, доки мама закінчить свої справи, і доки вони там лежать, чекають, читають книжечку, дитина спокійна, дитина знає, що мама прийде та зігрудь, і тільки в цій ситуації вона може заспокоїтись і спокійно дождати, дочекатись маму. Але це все розвивається поступово. Це не те, що ми вирішили сьогоднішнього дня, ми оце починаємо. Ні. Ви поступово підключаєте всі ці дії до... І потім дитина знає, що мама все одно прийде і дасть грудь. Просто оцей термін між коли ми заповнюємо, дитина захотіла вже лягати спати, і ми оці всі дії робимо, і потім ми все ж таки приходимо і грудь даємо. І в якийсь момент, коли ви приходите до дитини, ви бачите, що вона вже спить, тому що вона знала, що мама все одно прийде і дасть грудь. Тобто дитина засинає тільки, коли вона розуміє, що світ не рухнув, все відбувається як завжди. Як учора, як позавчора, тобто різкі оці наші бажання, що сьогоднішнього дня ми робимо отак, так з дитиною не спрацює. І взагалі всі ці кроки краще робити, коли дитина, всі нові якісь впровадження щодо відлучення, ми робимо не тоді, коли дитину накриває і вона починає висіти на мамі. Ні, в цей момент ми не робимо нічого, хоча вам дуже хочеться відлучити саме зараз. Ви чекаєте моменту, коли дитину перестає накривати, і вам вже, в принципі, насправді, мами кажуть, що от в такому ритмі я готова ще годувати. Але, дівчата, якщо ви вже прийняли рішення, що ви все ж таки йдете до відлучення, то наступні кроки ви робите саме тоді, коли вам вже цього не особливо й хочеться. Тобто дитина спокійно, вона на вас не вимагає грудь постійно, не роздягає вас на публіці. От тоді ви прибираєте поступово ці годування. Тобто ви їх вилучаєте, так, непомітно для дитини, я б так сказала. Потім можуть відбуватися оці відкати назад, бо дитина, наприклад, ви прибрали вже кілька годувань, потім дитина наче пригадує, що стоп, а куди поділась грудь? Наче вона колись була. І таке може бути, так. От ми прибрали, а дитина... Хоче повернути їх потім. Да, і це буває дуже часто. Тобто оці відкати назад – це абсолютно нормальна історія. І головне не думати в цей момент, що дитина вами маніпулює, все, я там програла. Ми ж не боремося, ми не граємо ні в яку гру. Це просто такий процес, коли ми йдемо на поступки одне одного. Це абсолютно нормальна історія. Тож, взагалі, дуже
дуже-дуже важливо прибрати з цього процесу відлучення елемент боротьби. Тобто, а це завжди чомусь перетворюється на боротьбу, перетягування канату. Так, то дитина нас продавила, то ми її вмовили, то так, то сяк. І оце постійний оцей спаринг у нас відбувається. І тоді це дуже, ну, реально напряжний процес. А якщо дитина розуміє, що у вас немає предмету для спору, тобто у вас, ну, у вас одна мета, насправді. Коли ви даєте дитині впевненість, що ви не проти дати груди, реально, не проти. От, але у вас є якісь обставини вище за вас, які не дають вам зараз дати груди. От якось я завжди мам питаю, які там не розуміють, як їм робити далі кроки по відлученню, як мені перестати давати груди там на засинання. Я, звичайно, питаю, от як вам вдалося прибрати, наприклад, як дитина розуміє, що ви на вулиці вже не годуєте? Так, ну, звичайно, в цьому віці... Пояснюємо, да, не можна, не, ну, тут люди, да, це не прийнято на вулиці, да, і дитина, я вдягнена там по-різному, да, пояснюємо дитині, але дитина розуміє, так. От, причому тут ключ не в тих словах, які ми кажемо. Тобто слова ми можемо казати різні. Дитина, ми відчуваємо, так, да, внутрішньо. Відчуває, ми тут не дамо на вулиці. Тобто ви всередині себе, для себе, ви, по-перше, вирішили, що ну все, ну от на вулиці ми реально не годуємо. Тому що і у вас є якісь обставини, реально холодно, реально незручно, реально люди, так. Транспорт там, не знаю, ну тобто є реальні обставини, які вам не дозволяють його прикласти. І ви це транслюєте з такою, ну, впевненістю всередині, що ви реально не можете. Тобто ви дитині пояснюєте, я обов'язково тобі дам, грудь буде. Тобто дитина розуміє, що мама, в принципі, не проти дати груди. Ну, ми ж пояснюємо, що так, я грудь дам, але це буде вдома. І дитина це зчитує, що мама не проти, ой, все, фух. І у неї наче гора з плеч, що ніхто грудь не забрав, її дадуть обов'язково, просто от не зараз, реально є якісь обставини. І те саме відбувається, коли ми дитині не даємо груди, ну, уникаємо вдома. Тобто ми собі створюємо оці всі обставини, які нам начебто не дозволяють дитину зараз прикласти. Тобто ми собі створюємо якусь зайнятість, і ми дитині кажемо, обов'язково грудь буде. Тобто ми проговорюємо послідовність подій. Ну, не час, що там буде 9 годин, я тобі дам. Ні. А от я зараз зроблю це, оце. Ми зараз там поїмо, потім оце, і я тобі обов'язково дам грудь. Тобто ми самі в це віримо дуже щиро, і дитині це транслюємо. І коли дитина реально зчитує оцю щирість мами, що вона хоче дати груди, але їй, у неї правда купа справ. От правда, ну не може вона їй зараз дати. Хоча коли дитину починає знову ж таки накривати, там, наприклад, там істерика, можна, в принципі, йти на поступки, але не тому, що дитина закотила істерику. Тому що тоді дитина... відкладається у дитини, що я можу досягти чогось, якщо я закочу істерику. І вона починає, ну, до цього інструменту звертатись, що от я хочу груди, я зараз поплачу, ну це вже там більш дорослі дітки цим користуються. Але тут варто, ми даємо груди не у відповідь на істерику, ми спочатку дитину заспокоюємо без груди. Ми кажемо, я дам грудь обов'язково, зараз буде, все буде, ну, тобто, обов'язково грудь будемо, ми це, ну, просто обіцяємо. Але ми, ну, це контейнування емоцій, коли ми дитинку вчимося заспокоювати не тільки груддю, але й ще в якийсь спосіб, тобто дитина розуміє, що грудь вона отримає, але, ну, це, до цього призвів не оцей плач, ну, саме тому, що мама пообіцяла, і мама зробила, як вона пообіцяла, оце головне. І тоді дитина перестає користуватися оцими істериками, бо іноді це просто закріплюється як звична поведінка. Тобто спочатку ми внутрішні налаштовуємося і трохи якби відтягуємо час. Прибираємо одну якусь годування, два годування, можливо. Далі, як нам перейти вже до такого більш, ну, скажімо так, залишити одне чи два годування, ну, можливо, нічні. Як нам до цього перейти кроком? Не зовсім зрозуміло. Тобто, коли ви вилучаєте якісь годування, то автоматично у вас лишаються якісь, наприклад, на засинання ввечері і нічні, да? І можливо... Так, але щоб прибрати повністю, от ви сказали, що краще...
спочатку прибрати ті, які, ну, якби дитину якось розважити, да, як там дитина, можливо, і не дуже хоче їй ту грудь, але просто там заспокоїтись, побавитися. А як нам прибрати от далі оці більш такі, скажімо так, важливі, не побавитися, а важливі наші годування? Ну, таким самим чином. Тобто, якщо точно нам... таким же, так? Як я вже сказала, щоб, наприклад, прибрати нічні годування, нам треба спочатку навчити дитину засинати без груді. І це буде досить тривалий процес. Тобто, дитина, вона має на кожному кроці звикнути, що і в її пам'яті має бути так, що так було завжди. Ну, найближчі, не знаю, там тижні або місяці. Тобто, коли ми прибираємо якісь годування, дитина вже там запам'ятовує, що ми готуємось от там на засинання в день, на засинання ввечері і вночі. І якийсь час дитина живе в такому ритмі. Потім, коли ми вирішуємо робити наступний крок, тоді вже ми дитину починаємо ну, собі в життя вводити якісь нові справи. Тобто, трохи по-іншому влаштовуємо наш день, як я вже казала, додаємо якісь рутини, які, до яких дитина звикає, і ці рутини, вони прив'язані до часу засинання дитини. І вони йдуть спочатку разом із груддю. І коли дитина вже звикла, що перед тим, як мама дасть грудь, вона обов'язково там щось робить на комп'ютері, або вона миє посуд, або вона миє підлогу, або ну, щось вона там робить, або у мами там якісь справи, вона потім приходить і дає грудь. Потім і дитина до цього звикає, що не одразу дитина, ну, дитина з мамою погуляла, з мамою поїла прикорм, а потім з мамою вона лягла на кроваті, там на ліжко і отримала грудь. Так, ну, звісно, тут просто прибрати грудь не вийде. Треба чимось це замінити. Зрозуміло. Олю, скажи, будь ласка, а як мамина грудь реагує на от таке відлучення? Щоб не було потім у мами застою і так далі. Як це для мами зробити комфортно? Так, це дуже, це якраз те, до чого я хотіла обов'язково перейти, бо і у мене в особисті повідомлення дівчата питали про це, як грудь взагалі, якщо у мами постійні були проблеми, особливо з груддю, постійні лактостази, гіперлактація, дуже багато молока, як така грудь зможе пристосуватися до відлучення? Так. Чесно, у мене саме така була проблема. Я була впевнена, що моя грудь не зможе відлучитися, бо я скільки раз намагалася її вмовити, і таблетки я пила, і що я тільки не робила, і шалфей там, і так далі. Ну, воно не працює. Тож вона, я думала, що це моя грудь така бешена, вона не реагує на сигнали, і взагалі її вмовити, ну, без, коротше, вона реально крейзі, і я не зможу нормально відлучити. Але, дівчата, все ж таки воно працює. Навіть якщо були проблеми, навіть якщо було дуже багато молока, секрет саме у цій повільності. Якщо ви поступово прибираєте годування, вилучаєте їх, ваша грудь адаптується до цієї частоти. І потім, коли, наприклад, навіть якщо ви дійшли до того, що ви один раз на день прикладали, а потім ви прибрали це прикладання, навіть один раз ви його вже не годуєте, це не означає, що ваша грудь не наповниться. От, наприклад, вам вдалося вмовити дитину. Да? Це не означає, що ваша грудь погодиться одразу на це. Ну, припустімо, що все. Сьогодні був останній день, коли ви дитину приклали. А далі, наприклад, ви дивитесь за вашою груддю, якщо ви відчуєте, можливо, не сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра, що вона все ж таки наповнюється. Головне, взагалі, в лактації спочатку від самого кінця не давати їй переповнюватись. Це прям от, ну, аксіом. Тому що це завжди є причиною лактостазів. Тобто, якщо грудь переповнилася, це ризик лактостазу. І коли вам рекомендують, що просто не прикладай, вона наповниться і молоко перегорить, ох, дуже часто це призводить і до лактостазів уже на завершенні, і до маститів, і до абсцесів. Ну, тобто, у мене в практиці були всі ці випадки, саме тому, що мама дала груді можливість, щоб воно перегоріло само. Дівчата, так краще не ризикувати. Можливо, так у когось і виходить. Оці, ну, коли хтось вам розказує, що я просто перестала прикладати і все, я ж теж слухала всі ці історії, я теж так робила, намагалася повторити. Ну, може не спрацювати, тобто це ризик реальний. Тому як просто спостерігайте за вашою груддю. Якщо вона все ж таки схильна до виродення молока,
Або у вас було, наприклад, три годування на день, а потім ви їх якимось чином прибрали, ну, не знаю, поїхали кудись там, да? Або ну, якось так співпало, що дитина вже не прикладається, а грудь все одно продовжує виробляти молоко. Вам треба потроху підсіджувати її, потроху, буквально. Тобто не давайте їй наповнитись, але вона має бути з молоком. Постійно має бути наповнена молоком. Тільки так вона зрозуміє, що їй вже не треба його виробляти. Тобто, коли мішочок повний, да, от в неї є там інгібітор зворотнього зв'язку, чим більше молока в груді, тим більше цього інгібітора, який дає сигнал туди в клітини, в альвеоли, що не треба більше, вже і так багато. Отже, ми залишаємо молоко в груді. Воно там має бути, бо якщо його постійно забирати, ну, ясно, що воно буде приходити. Але переповнення ми не допускаємо. Тобто трішечки зцідили, і причому я не можу вам сказати, як часто вам треба робити це, або скільки мілілітрів вам треба зцідити, або скільки часу вам треба зціджуватись, ну, там, тривалість цих зціджувань. Ніхто вам цього не скаже, тому що це дуже-дуже індивідуально. Одній мамі достатньо одного разу і там три краплини. Другій мамі взагалі не треба зціджуватись, вона відчула наповнення груді, вона взяла її, просто зробила масаж, там, ну, наче, знаєте, так її перемішала там все всередині, і, в принципі, вона стала комфортна. Там, може, витікло там три краплі просто протягом цього масажу, і все. І, в принципі, вона відчуває, що я так можу ходити, вона вже не дискомфортна. Окей, ви залишаєте її в такому стані. Тобто вам просто треба слідкувати за груддю, щоб вона не становилась такою дискомфортною і твердою. І потім оці проміжки між підсіджуваннями, вони просто будуть зростати. Спочатку ви, може, там раз на день це зробили, потім через день, потім через два, і потім ви можете вже тиждень за нею послідкувати, і якщо за тиждень вона в вас уже не наповнилась ні разу, тоді ми можемо вважати, що, в принципі, вже процес інволюції, він запущений, і вже молоко не прибуває, але навіть через тиждень, ну, в мене в практиці були і такі випадки, що уже тиждень мама не прикладає, а в неї там якесь ущільнення в груді з'явилося. Тобто це не виключено. І там можуть іноді, коли сіджуєш ці комочки, іноді там виходять якісь згустки. Тобто з цим можна працювати. Я просто про те, що вам варто слідкувати за станом вашої груді. І лактостази на завершенні не гарантія, що вам вдасться цього уникнути повністю. Але це, якщо не давати переповнитись груді, то це, ну, дуже маленька ймовірність цього. Зрозуміло. Дякую за відповідь. Хотіла задати останнє запитання, тому що бачу, що вже час підходить, щоб я зберегла цей ефір. Запитання від одної з наших мам. Говорить, що от ми сьогодні говорили за гармонічне, так, відлучення, гармонічне саме і для мами, і для дитини. От пише, пробувала декілька раз, не получилось, не вийшло. Порадили від'їхати на декілька днів і привезти бабусю. Що робити? З чим? Ну, з цим. Пробувати привезти бабусю, і от, ну, це буде, виходить, негармонічне відлучення, так? Тобто таке різке і для дитини дуже, скажімо так, ну, стресове. От, але вже не знає, що робити. Одна із мам наших тому і запитує. Ну, дивіться, в принципі, бабуся може допомогти. Просто коли, ну, якщо мається на увазі, що привезли бабусю і мама кудись убігла від дитини з глаз, з очей подалі, з бабусею лишилися, і мами немає, груді немає. Звісно, це досить травматична історія, бо дитина, ну, втрачає, ну, таку довіру. Звісно, ну, потім все буде гаразд, ну, в сенсі, там, дитина буде жива, здорова, да, там, в них будуть нормальні, в принципі, стосунки. Але ж ми знаємо у цій історії, коли навіть дорослі люди, в них є якісь приховані травми і незрозумілі такі вчинки в житті, людина робить тільки тому, що вона колись втратила базову довіру, наприклад, до мами. Да? Ну, тобто ми ж не знаємо, як дитина зреагує на весь цей процес. Звісно, я не прибічник таких підходів. Тобто бабуся, звісно, може підстрахувати. Я взагалі за те, щоб якщо мама виснажена, да, мамі треба вже там відлучати, і якщо хтось їй може допомогти, бо якщо вона з дитиною 24/7, і вона вирішила відлучати, і поруч немає нікого, хто її може підстрахувати,
Ну, це реально дуже важко. Дуже важко не тому, що ГВ. Навіть якби не було ГВ, ця ситуація, вона не зовсім нормальна, коли одна мама, одна дитина 24/7, це як тюрма для мами. Не скажу, що для всіх мам, діти також різні, різні мами різні, діти різні, але в принципі це дуже велике навантаження на маму. Тобто обов'язково я мамам дуже раджу, якомога раніше, там після там, не знаю, 6 місяців, якщо мамі вдається підключити до дитини ще якихось людей. Це не обов'язково можуть бути родичі. Оці там всякі розвивашки, це корисно саме з цього боку, що вони дають мамі можливість, щоб дитина була прив'язана ще до когось, якісь люди, як село, ну як це, деревня прив'язаності, да, якщо там російською мовою казати, село прив'язаності, не знаю. Коли оце прив'язаність дитини, вона розподіляється між ще іншими людьми. Це дуже розвантажує маму. Мама має можливість хоча б раз на тиждень кудись там піти, не знаю, погуляти з подружками на манікюр, на масаж, на спорт, якоюсь роботою, хобі зайнятися. Це дуже важлива і дуже ресурсна річ для мами. Тож, якщо бабуся приїде і може маму там підстрахувати, там іноді посидіти з дитиною, звісно, це буде більш тривалий процес. Звісно, я б це, знову ж таки, я б нарадила прив'язувати це до відлучення, бо бабуся, яка приїхала, це ж насправді чужа людина для дитини, якщо вона її не бачить постійно. І треба, щоб дитина звикла до цієї бабусі. Все одно треба якусь рутину створювати. Все одно. Для того, щоб дитина спокійно реагувала. А як дитина може спокійно реагувати, що тут бабуся приїхала, я її взагалі там бачу раз на півроку, тут мама кудись поділася. Це дуже стресова ситуація для дитини. Тож, дорогі матусі, якщо у вас є можливість собі створювати оці такі відлучки від дитини, я не знаю, з якого віку, але якщо ви почнете це робити, це, по-перше, дуже вам полегшить життя, це створить цілу прив'язаності для дитини, і вам буде набагато легше потім у відлученні. Вам це дуже допоможе, бо дуже часто мами відлучають саме через оцю усталість, виснаження. Тут не ГВ винне, просто мама реально вже дуже виснажена від всього, від материнства. І їй здається, що я відлучу, і у мене всі проблеми будуть вирішені. Це не працює так, на жаль. Тож вам треба шукати цей ресурс, вам треба якусь допомогу для себе, і тільки потім у вас цей процес відлучення піде набагато легше, автоматично, навіть вам зусиль не доведеться докладати, якщо ви створите оце село прив'язаностей для дитини. У мене там було одне питання, також дівчина питала про, чи можна відлучити дитину від нічних прикладань, якщо вони сплять разом в кроваті. Ну, я не знаю, можливо, там ситуація, що десь вони там знімають, орендують житло, просто вони сплять на одному ліжку, мама і дитина. І чи можна в такому випадку не годувати вночі? Дівчата, в принципі, це абсолютно реально. Знову ж таки, якщо ми йдемо оцим поступовим, повільним процесом, ми дитину відлучаємо, і у нас лишаються тільки нічні годування, і ми дитину навчаємо спочатку в день, потім ввечері, а потім і вночі, щоб вона засинала в інші способи, чим більше цих способів, тим краще. Тож дитина може абсолютно... У мене була саме така ситуація з третьою дитиною. Ми довго-довго спали в одному ліжку, воно було таке здорове, зручне, тобто нам якось ми не зам... вже з третьою ми вже не... дуже там заморачувались, там, щоб йому купувати ліжко. Воно в нього десь було, воно стояло, але ми знали, що рано чи пізно він туди переїде, тому ми не дуже там поспішали. І так, це абсолютно реально, якщо ви робите це так, якби ви це робили, якби у вас було це окреме ліжко. Мені не здається, що це насправді полегшує відлучення від нічних годувань, коли є окреме ліжко. Я не скажу, що це легше. Тож абсолютно реально. Так. Ну і на завершення хочеться сказати, що цей процес годування груді – це є такий природній процес. І процес відлучення від годування груді також природній. І потрібно прикласти всіх зусиль, щоб це було гармонічно для дитини і для мами. От, без страждань, і це можливо. І можливо, якщо не виходить, потрібно не боятися, не соромитися, а
задавати питання, звертатися до Олі, в сімейний клуб «Мрія». Ми також підскажемо з радістю мамам, допоможемо. Так що, любі наші мами, все можливо, дуже гарно і гармонічно. От. Дякую, Оля, за ефір. Дуже цікавий, дуже продуктивний. Буду передивлятися, конспектувати. От. Бажаю тобі хорошого вечора. От, все тоді. Будемо на зв'язку. Так, я дуже дякую всім дівчатам, які доєдналися, які потім будуть передивлятись також цей ефір. Я дуже бажаю, щоб оцей процес відлучення, через який ви будете проходити, щоб він був. Я взагалі не дуже люблю слово зусилля там, да, або щось так. Там щось докладати. Нехай це буде так дуже розслаблено, кайфово, бо розумієте, вам цей процес проходити один раз в житті саме з цією дитиною. Більше він не повториться ніколи. І навіть якщо ви відчуваєте себе там виснаженою, або вам хочеться це скоріш закінчити, все одно розумієте, що це, ну, цього ніколи більше не буде. Тож, нехай цей процес буде таким класним, щоб ви потім його пригадували з якоюсь теплістю, навіть з сумом, що це колись було і зараз цього вже немає. Ну, нехай воно буде дуже м'яко і розслаблено. Так. Повністю з тобою згідна. Ну все, тоді будемо прощатися. Так. Так, дякую за ефір. Ефір збережу. Так, все, дякую. Пока-пока. Пока-пока.